Добрий день, мене звати Катя Любицька. Я рада бути тут у Пограниччі. Я менеджерка, я працюю в агенції, в комунікаційній агенції Plus One, яка в Києві. Я також жила в Києві і я сподіваюся, скоро туди повернусь. Ми робимо багато чудових соціальних проєктів. Зараз багато наших клієнтів повертаються до нас, тому що ми насправді займаємося такими проектами, які зараз потрібні. Наприклад, будемо працювати над проектом про важливість заботи, піклування про ментальне здоров'я чоловіків, про гарячу лінію для міжнародної організації з міграції.